Німеччина та Польща запропонували посилити санкції проти Росії. За словами польського президента, реакція Європи на події в Маріуполі повинна бути максимально жорсткою. Німецький міністр закордонних справ заявив, що наступ сепаратистів змушує ЄС переглянути ситуацію. Рішення про нові санкції може бути ухвалене 29 січня на позачерговому засіданні міністрів закордонних справ ЄС. Ми хочемо врешті-решт покласти край ворожим діям. Ми хочемо бути впевненими, що режиму перемир'я будуть дотримуватись. Атака або наступ на Маріуполь свідчать про якісну зміну ситуації, на що нам потрібно реагувати. Атака на Маріуполь та військове захоплення аеропорту в Донецьку означає скасування, полегшення санкцій проти Росії. Російська відповідь є така, як і треба було очікувати. Ми послабили санкції, ми почуваємося найдійніше, сильніше, і ми продовжуємо почати. На мою думку, ЄС повинен посилити подальші санкції проти Росії.